Кармічна круговерть ще глибше затягує сумнозвісного вбивцю до неминучої зустрічі із його немезидою. Скоро Дауд пожне плоди своїх гріхів, проте наскільки гіркими будуть ці плоди, чималою мірою залежить від гравця. Нове доповнення до Dishonored The Brigmoor Witches справляє більш солідне враження, ніж The Knife of Dunwall, адже кульмінація та сильний фінал зазвичай захопливіші, ніж банальна зав'язка сюжету. Перед Даудом стоїть важливе завдання – проникнути до лігва відьомського культу та знешкодити їх лідера – злуча клунку Делайлу. Це зовсім не так легко, як здається, адже дівчата отаборилися в старому брігморському маєтку на околицях міста за межами карантинної зони. Щоб потрапити туди, потрібний швидкий човен та вправний капітан, що знає річку як свої 5 пальців. Вирішення цих проблем займе десь 2/3 від усього доповнення. Тим часом ми потрапимо до казематів колдрицької в'язниці та вляпаємося у війну дануольських вуличних банд. Як і в оригінальній грі, кожний рівень вражає кількістю та якістю різноманітних деталей. З книг та підслуханих діалогів ми дізнаємося чимало цікавих подробиць. Скажімо, в тюрмі можна стати свідком розстрілу вартових, яких звинуватили у втечі Корво. А завзятий академічний опонент винахідника П'єро Джопліна наразі штучно підтримує життя у тілі ексцентричного лідера банди капелюшників, звівши останнього до напіврослинного способу життя. Як і раніше, ми можемо творити на рівнях, що заманеться. Хочете трощити, вбивати ворогів найзбоченішими способами? Будь ласка. Прослизнути ніким непоміченою тінню? Без проблем. В цьому допоможе ще більш розширений арсенал магічних вмінь та новий тип амулетів. Дауд та його посіпаки тепер можуть використовувати притягування, чари, якими любили погратися асасини в оригінальній грі. Тепер на рівні трапляються сплюндровані амулети, що разом із корисним бонусом додають певний негативний ефект. Комбінуючи їхні переваги та недоліки, ми можемо підсилити ті властивості Дауда, що найкраще підійдуть під наш стиль гри. Також справляють добре враження нові противники – відьми та їх вартові собаки-привиди. Відьми, подібно до асасинів Дауда, отримали магічні здібності від своєї володарки і тепер вміють телепортуватися, мітко кидати зачаровані ножі та збивати з ніг звуковою хвилею. Собаки будуть набридливо відроджуватися, доки гравець не допетрає роздробити їм черепа. Залежно від стилю проходження, змінюються маленькі деталі та сценки на рівнях. Скажімо, при тихому прокраданні вуличні бандити помилують та відпустять пораненого члена ворожої банди, а якщо проходити в агресивному стилі, цинічно зарубають. Проте головною принадою стали не нові вміння та вороги, а неочікувано високоякісне закінчення історії асасина Дауда, яке дозволить по-новому поглянути на сюжет основної гри. І, можливо, хтось пожалкує про свій тодішній вибір. Доповнення The Brigmoor Witches, якщо його проходити разом із Knife of Dunwall, справляє враження не гірше, ніж оригінальна гра. І таким чином ми впевнено рекомендуємо їх усім прихильникам Dishonored.